Чи є у світі щастя, чи це лише слова? Про це помишля не одна голова. Про щастя і вірші складають в пісні. І варто задуматись, є воно, ні. Один є щасливий, що просто живе, він тихо в життєвих подіях пливе. Відсутні у нього всілякі бажання, йому вистача лише одне існування. Хтось інший вважає, що щастя у тім. Що всяким добром переповнити дім, що все було в хаті нове і красиве, і все цим для нього життя і щасливе, хтось в світі є немішний і форобливий, І він переконаний, що нещасливий, він бачить здорових і є порівняння. Здоров'я це щастя, його це визнання. У розумі людському думка панує, що щастя тоді лише точно існує, коли є здоров'я. Коли маєш гроші, ну ясно, при цьому і друзі хороші. В такому розкладі ти хтось, ти вагомий, ти бажаний гість, у кругах ти відомий, ти впевнений твердо, що ти невразливий, все маєш, що хочеш, тепер ти щасливий. Хто думку цю дав, він лукаво сміється. Йому обманути так легко вдається, він щастям обманним людей наділяє. Бо тільки до тлінного доступ він має. Задуматись варто і почати шукати, Чи є справжнє щастя, чи хто може дати, є б точно сказати, щоб міг чоловік в ту мить, як його зупиняється вік. Хвилину оту роковую, що звуть, не може лукавства в людських устах бути, тоді переповнює правда і щирість, вагу все втрачає, та тільки не милість. Тоді всі знання, всі надбання, що мав, все те, що так палко за вік наживав, віддасть чоловік, щоб продовжить життя, бо знає, назад вже нема вороття. Бо те невідоме, що там за межею лякає людей таємничістю своєю, і що буде там, і чи буде буття. А тут зрозумів вже, що щастя, життя, життя це вже точно воно щастям зветься. Воно лише раз для людини дається, без нього все цінність втрачає свою, коли чоловік вже стоїть на краю. Все так. Але тут ще чогось не хватає. Життя воно щастя, але кінець має. Чому є присутнє в житті щастя, але та є ніби щастя, та недосконале, це пхає до розумів, це стимулює. Уява чомусь щастя вічним малює. Воно має бути і не переставати. Хто щастя таке для людей може дати? Хто може сказати: Живи, вір, надійся! Життя кінець має, ти цього не бійся. Не бійся, що з нього нема вороття. Прийди лиш до мене, і я дам життя, прийди лиш до мене і дам тобі спокій, дам розуми світлі, сон тихий, глибокий, любов'ю наповню, і пісня полється. Життя подарую, яке не минеться. О, друже, що мого ти чуєш вірша, у тебе, у мене, у всіх є душа, Всі мріям про щастя, яке не минає, про те, що життями веслю називає. Є щастя, я знаю, і це не здається, якщо його Бог дав, воно не минеться. Якщо його Бог дав, то вір, воно вічне, не просто дочасне чи багаторічне. Земне має межу усього буття. А щастя це з Богом є вічне життя. Амінь.